Олександр Щерба, дипломат і надзвичайний посол України в Австрії у 2014-2021 роках, нині на сусідньому майданчику. Пане Олександре, я дуже рада, що ви у нас в студії, тому що ви, як ніхто, зможете підкреслити найважливіші меседжі, які ми почуємо сьогодні від Ллойда Остіна, ну і поговорити про інші важливі питання міжнародної політики, які стосуються України, а їх на сьогодні дуже багато. Ну, найперше, я хочу, щоб поки починається прес-конференція, поки вона з'явиться, будемо говорити про голосування в ООН. 143 країни підтримали резолюцію, засудили політику Росії, військову агресію Росії. 35 утрималися, 4 підтримали. Це можна вважати дипломатичною перемогою України. І мені здається, що найцікавіше глянути на позицію цих 4 країн. Що це за країни? Безумовно, це перемога. Безумовно, це дуже добрий знак для України, що підтримка Україні, попри плин часу і попри коротку пам'ять, яка властива людині, властива країнам, вона не слабше. Тобто це з одного боку абсолютний чіткий знак. Навіть Сербія, яку вважали, яка клялася, що не буде ніколи голосувати за якісь, як було сказано, антиросійські резолюції, проголосувала за неї. От, а для мене дуже важливо і дуже цікаво було те, що ця резолюція, вона показала, як розподіляється зараз світ. З одного боку, країни з розумінням, з чітким відчуттям, де добро, де зло, їх більшість. З іншого боку, така невеличка група відвертих фріків, яка все більше і більше скочує, на чолі з Росією, яка все більше і більше скочується в якийсь маргінез абсолютний політичний, міжнародний. А посередині, і це проблема, є досить значна група країн, які трошки втратили оце відчуття, цю лінію між добром і злом. Це ви маєте на увазі ці 35 країн, так, які ні туди, ні сюди, так, так мовити? Як, так? Можна, угу. Як можна ні туди, ні сюди, коли реально одна країна напала на іншу, здійснює геноцид, здійснює якісь абсолютно безумні референдуми протягом 3 днів, і все одно вони не визначились. Оце от дуже серйозна проблема. Мені здається, зараз ця частина людства, вона трошки отримала такого спікера в особі Ілона Маска. І нам з цією частиною людства, звичайно, треба працювати. Але, в принципі, я ж, як я кажу, тобто це голосування – це дуже добрий знак. Абсолютно більшість людства з нами. Про ці 35 країн багато експертів пишуть, що вони в тій чи іншій мірі були і є залежними від Росії. Фінансові потоки, корупційні зв'язки, енергетична залежність, економічні взаємозв'язки. Це може, ну, це має під собою право на дискусію? Я думаю, що це складніше. Звичайно, тут корупційний цей фактор є. Фактор російської пропаганди, дії, яка все ще не розвіялась в мізках, в розумах багатьох людей, він є. Але тут є і інша річ. І це те, що називається профукали і профукав Захід, профукала в першу чергу Сполучені Штати. А саме абсолютно захмарний антиамериканізм у світі. Тобто світ чомусь почав робити, якби ставити знаки рівності. Демонізувати Сполучені Штати Америки. Це Захід, Сполучені Штати – це імперіалісти. Для дуже багатьох африканських країн, для дуже багатьох країн Азії. От те, що зараз відбувається, це те саме, що американці зробили в Іраку. От. І, в принципі, вони не хочуть вдумуватись, їм дуже комфортно от так от мислити. До певної міри так мислити їх привчила сама Америка, яка своїми голівудськими фільмами переконала, що нема більшого злодія у світі, ніж ЦРУ і американські спецслужби. І це проблема. Це проблема розмитого цього нерозуміння, де добро і де зло. І це частина оцього мороку, який опустився на світ.
Я розумію, що хороші піарники для Сполучених Штатів Америки, які будуть створювати правильний інформаційний контент, це хороший шмат роботи. Над цим треба серйозно думати. Що, власне кажучи, в резолюції Асамблеї ООН було записано? Засудили референдуми, які Росія, псевдореферендуми, які Росія провела на тимчасово окупованих територіях. Що ще б ви відзначили? Знаєте, я взагалі вважаю, що ми надто багато уваги приділяємо рішенням, резолюціям Об'єднаних Націй. Тобто це організація, яка і раніше була така, функціонувала за схемою «всі країни рівні, але є 5 країн, які є суддями для всіх інших». І це сам цей принцип був такий от, трошки якийсь консенсус, незвичайно, але він трошки сумнівний. А зараз ми живемо в епоху, коли сумнівність цього принципу абсолютно чітко видна, оскільки один із цих суддів став найбільшим злочинцем у світі. І поки Росія знаходиться в Раді безпеки ООН, Об'єднані Нації, які вони резолюції не приймали. Ну, сьогодні вони приймуть одну резолюцію, слава Богу, для історії добре, що вони прийняли цю резолюцію. Але поки завтра вони приймуть якусь іншу резолюцію, поки Росія, злочинець, кровавий маньяк знаходиться в Раді безпеки, Об'єднані Нації – це сумний анекдот, на жаль. От я пишу в чаті, що Росію геть з ООН. А скажіть, будь ласка, а можна Росію геть з ООН? Це означає, що Організація Об'єднаних Націй, всі країни, які туди входять, 100% заявляють, що це країна-ізгой, яка має змінитися і якої не має бути в такому вигляді, яка вона є на карті планети, так? Для того, щоб Росію вигнати з Ради безпеки ООН, треба міняти хартію ООН. Угу. От, для того, щоб змінити хартію ООН, там треба, по-моєму, 2/3, 75% чи 80% голосів. Тобто треба, щоб от весь цей масив абсолютно гігантський за кількістю африканських країн, латиноамериканських країн, те, що ми звикли зверхньо називати країни третього світу, хоч, в принципі, зараз на Заході не прийнято вважати, вживати цей термін. Ну, от, називемо їх так. Вони мають настільки бути переконані в тому, що Росію треба вигнати геть, щоб вони за це проголосували. Поки що ми дуже-дуже далекі від цього. Ну, і мені здається, що і ці країни дуже-дуже далекі від проблематики нашої, яка зараз відбувається. Мені здається, що я дуже часто читаю, що дипломати, сам українські дипломати на цьому напрямку не допрацьовують, не доносять ту інформацію про ті події, які відбуваються в Україні. Чи погоджуєтеся ви з цим? Не дуже. Тут складне питання для дипломата. Про своїх не можна говорити, що вони недопрацьовують. Я абсолютно відверто з вами кажу. Я дуже люблю критикувати, як українці люблять критикувати Україну, українські дипломати люблять критикувати українську дипломатію. Але я працював в Австрії, і я зрозумів головну причину, головну проблему, чому нас часто не розуміють, не хочуть зрозуміти, чому ми не можемо іноді достукатись, бо сучасний світ, ліберальний світ, він живе, по-перше, з переконанням, що правда вона десь посередині. І тому треба послухати, що скаже український дипломат, що скаже російський дипломат, ну і правда вона десь там посередині. Але російського дипломата є ще одна паличка-виручалочка, якої немає українського. А саме в нього є корупція. В нього є можливість вивести на «Газпром», на якихось абсолютно потужних спонсорів. В нього є зацікавленість, наприклад, в Австрії абсолютно потужна була, відчувалась оця от закоханість австрійського бізнесу в Росію. Тому що там вони заробили просто шалені, гігантські гроші. А там, де бізнес, там і політичний клас. А там, де політичний клас, там часто електорат. І зараз всі ці люди, які от так чи інакше вірили, або були якось так, хотіли вірити, хотіли бути обдуреними, їх зараз Росія виставила дурнями. Вони весь час доводили, та Росія вона нормальна, Росія вона просто така особлива, треба враховувати, так далі, так далі. А чи лише Росія в дипломатії застосовує такі механізми, про які ви говорите? Оцей симбіоз корупції, бізнесу і політичного впливу. Чи це взагалі така популярна, традиційна штука для налагоджування контактів?
Це традиційно, тут нічого нового нема. Але знаєте, я весь час і пару разів розмовляв з американськими послами, я декількох пережив в Відні. І я кожен раз кажу: от я не розумію. От Сполучені Штати, здається, третій економічний партнер Австрії в десятці. Росія не входить навіть в десятку. Чому кожна друга, а може і перша розмова моя з австрійськими політиками або журналістами десь на п'ятій хвилині перетворюється на розмову про те, яка погана Америка, що вона натравила Україну і Росію? Давайте зробимо паузу, дуже цікава тема, але у нас на зв'язку військовий глядач Денис Попович. Денисе, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Ми маємо багато інформації з Європи, зокрема з Брюсселю. І вже з впевненістю, так, суттєво, і можемо говорити, що наші партнери наважилися на такий своєрідний вид закритого неба над Україною. Постачання систем ППО – це фактично рішення, які були прийняті в Рамштайні. Сьогодні про це говорив президент Макрон, що буде постачати системи протиповітряної оборони. І взагалі це рішення навіть фактично задокументоване. Як ви оцінюєте, наскільки серйозний крок зробили наші партнери? Доброго вечора. Ну, цей крок потрібно було зробити ще вчора. Угу. Може, навіть позавчора. Потрібен був. Ми ж про це полаємо вже з весни, з початку вторгнення, про те, що нам треба нарешті надати сучасні ЗРК для того, щоб могли покривати своє небо. Ну, на щастя, це вже зроблено. І, на жаль, це було зроблено після того, як було завдано масованих ударів по території України в понеділок, у вівторок. Було уражено Київ, було уражено об'єкт інфраструктури через це певна кількість міст, у тому числі і Київ, змушені були пережити віло відключення електроенергії і так далі. На щастя, це вже відбулося, і ми чекаємо на те, які комплекси, головне, скільки буде надано в Україну. Певна кількість вже відома, це 4 системи Айріс, якщо не помиляюсь, і одна система Айріс, і 4 обіцяють, наскільки я бачу цю інформацію. Одна прибула, і ще 3 мають прибути загалом. І 2 системи NASAMS, які ми ще очікуємо. Ну, вчора та сьогодні було повідомлення про те, що нам надають зенітні ракети до цих систем. Я так думаю, що до цих систем з боку Великобританії. І сьогодні інформація про те, що будуть комплекси ППО надані Франції. Подивимося, що це буде система. Знаєте, за деякими даними, системи ближнього радіусу дії, вони мають певну специфіку, але так чи інакше займу вони зовсім не будуть. А давайте одразу поставимо питання пану Олександру щодо того, чому слушне зауваження, що нам ці системи повинні були потрібні бути ще там весною, да, коли всі українські політики просили про закрите небо, але повинно було пройти 7 місяців і повинно було ракети прилетіти в центр столиці, щоб рішення прийнято було швидко. Чому така інертність? Нам не довіряли? Ні, це просто... Захід навчається бути сміливим. От згадайте, скільки років вони обговорювали питання, чи можна взагалі Україні передавати летальну зброю, чи обмежитись тільки ковдрами і приборами нічного бачення. Потім, коли пришвидшились події після 24 лютого, почали раптом обговорювати, давати чи не давати джавеліни. Дали, слава Богу. Але хаймарси ні. Потім хаймарси дали. Тобто в них оцей от процес, тут вони навчаються бути сміливими. Вони культивували слабкість протягом 2 десятиріч. Тобто Путін культивував силу, а вони культивували слабкість. Дуже швидко вчить пролітаюча ракета над головою 100%. Приймати рішення, я повинна Особливо, сказати. Особливо, якщо воно потрапляє в консульський відділ твого посольства, як це було з німцями. Так, Денисе, скажіть, будь ласка, от тепер до безпосередньо до того, що відбувається на передовій, на фронті. Є інформація про те, що росіяни готуються до серйозного наступу на Херсонщині. От наскільки ми зараз можемо прогріти інформаційно цю тему? І друга інформація, що на Луганщині і Донеччині є певні накази не відступити, тому що російська армія там дуже демотивована. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, вони готувалися. Була інформація про те, що вони готувалися до наступу на Херсонщині, напрямку Миколаєва. І концентрували відповідні сили на цьому напрямку для того, щоб здійснити наступ. Але ці плани були порушені нашим наступом на Херсонському напрямку, ну, вірніше, в бік Береслава та Нової Каховки. Зараз там ситуація наступна. Там росіяни відступили, ми це знаємо. Зараз вони будують там лінії оборони. Наш наступ трошки сповільнився, ну, відповідно, через те, що там потрібно було підтягнути тили, потрібно було встановити повний контроль над звільненими населеними пунктами, ну, і, власне кажучи, через те, що росіяни там будують оборону. Але сьогодні ви, мабуть, чули про те, що звернувся гауляйтер Херсонської області Сальдо із проханням до російських хазяїв для того, щоб вони посприяли евакуації з міста Херсону, мирних жителів. Там, може, хтось і буде евакуватися, може, там більше залишиться очікування ЗСУ. Але така заява була. Це цікава заява, вона, в принципі, симптоматична, і вона свідчить про те, що там почали усвідомлювати загрозу безпосередньо від Херсона. Подивимось, що там далі буде по цьому напрямку. Щодо Луганщини. Щодо Луганщини, там два напрямки нашого наступу – це Сватове і це Кремінна. По Сватовому є інформація про те, що справді російська армія там концентрує сили для контратаки, для контрнаступу навіть. Були у них контратаки проти української армії, але вони нічим не закінчилися. І, в принципі, ми там готуємося до того, щоб продовжувати наступальні дії. Я маю на увазі Сватове. Кремінною там трошки інша ситуація. Там росіяни вибудували лінію захисту, там вона нам трошки заважає. Ну, в принципі, вони там по всьому напрямку будують лінію захисту, Сватове та Кремінна, для того, щоб далі наступати. Тому що, якщо ми будемо далі відкривати фронт в цьому напрямку, там буде загроза до Старобільська, там буде загроза навіть до самого Луганська. І, передусім, від Кремінної пролягає шлях на Рубіжне, Сєвєродонецьк-Лисичанськ. А ми пам'ятаємо, що ці населені пункти, вони влітку були ареною жорстоких боїв, і росіяни поклали дуже багато людей для того, щоб... Я так розумію, що зараз така стратегія нашого ворога – тероризувати Україну цими дронами «Шахід», як вони називаються, 136, іранськими дронами. Президент говорив, що їх має бути 2400, там от просить Путін у Ірану стільки цих приборів. Наскільки, за вашими оцінками, чи дійсно так велику кількість Іран може поставити цих дронів, і наскільки вони дійсно можуть нанести, ну, такого серйозного урону об'єктам по всій території України? Чи важко їх збивати? Ну, ми маємо інформацію про 4 літаки, які приземлилися в Росії, орієнтовано з тільки з цими дронами. Да? Тобто вони перетранспортували з Ірану сюди, вибачте, в Росію. 4 літаки – це ніяк не 2400 одиниць. Вони не здатні перевести таку кількість. Тому це, я думаю, що є менше, ніж 2400, так? Менше. Військове командування повітряних сил називало цифру кілька сотень. Ну, кілька сотень, ми будемо казати від 300, якщо кілька. Тобто 300-400 таким чином. Десь біля сотні ми вже знищили, за відкритими даними. Тому ми можемо, в принципі, орієнтуватися, скільки залишилося цих дронів в розпорядженні Збройних сил Російської Федерації. Стосовно загальної суми 2400, на мій погляд, президент Володимир Зеленський назвав так, загальні обсяги контракту. Тобто було замовлено 2400 одиниць в Ірані. Стосовно можливості іранського ВПК цю кількість побудувати, сконструювати, ну тут я не буду вам брехати, я не володію такою інформацією, тому що іранська система, вона дуже є закритою. Хоча 2400 – дуже велика кількість, дуже велика, і є, в принципі, сумніви, що таку кількість вони зможуть поставити в розпорядження російської армії. Це короткий термін. Ще одне питання про обстріли, понеділкові обстріли, ракетні обстріли України, зокрема Києва. Чи правильно я розумію, що високоточні в лапках російські ракети цілили в СБУ і у Верховну Раду? Ну, те, що це промах, це однозначно. Тому що, я думаю, навряд чи міст Кличка, Скляний, був тим стратегічним об'єктом та центром прийняття рішень, який би зацікавив Російську Федерацію. Я думаю, що це промах.
І так само перехрестя вулиці Володимирської і Тарасченка – це теж промах. А коли куди воно цілили, так, можливо, це була будівля СБУ, можливо, це була будівля Верховної Ради, але це дуже серйозний промах, тому що де міст Кличка, а де будівля Верховної Ради. Там є певна відповідь. А можливо, це був серйозний промах, і ну якби так коректніше сказати, ну не те, що хороший, тому що навряд чи можна назвати хорошим попадання там в центр столиці, але не попали туди, куди хотіли. Це добре. Так, і хочу зазначити, що міст Кличка витримав, на відміну від так званого Крутського мосту, яка цікава деталь. Хоча ракета там потрапила не в самий міст, там вона потрапила нижче, там в алею, там була велика воронка, там безпосередньо знизу є алея, і туди потрапила ракета. Можливо, Верховна Рада, можливо, СБУ, можливо, навіть МЗС, він ближче до цих, до цього місця. Але в будь-якому разі це є промах, і це свідчить про якість наведення. Таке, на щастя для нас, про якість наведення цих ракет. Дякую, спасибі. Сергій, ой, вибачте, Денис Попович, військовий глядач, був на зв'язку з нами. Дякую вам за коментарі. Продовжую розмову з Олександром Щербою. Поки що немає у нас прес-конференції Ллойда Остіна, затримується вона. Але, знаєте, давайте прокоментуємо ще раз. От нарешті ми відчули, що нам будуть давати системи ППО, тому що це дійсно страшно те, що побачили наші партнери, яка картинка центру столиці, що це близько до їхніх амбасад і так далі. Ну і це реально відкритий терор Росії проти мирного населення. Це очевидно для них стало, так? Ну, це виглядає абсолютно так, чесно кажучи, тобто нема ніяких інших можливостей побачити це якось інакше. Тобто, реально, я був позавчора на австрійському телебаченні, я кажу, які військові цілі? Університет, дитячий майданчик. Ну, це взагалі це. Але я не виключав би, що це просто. Розумієте, Путін зараз в такій ситуації, коли оцей от звір, якого він викормив протягом 2-10 років, він прагне крові. Він прагне цих от кадрів. Ви маєте на увазі електорат? 80% так, росіяни. Він перетворив росіян в такого от колективного звіря, який, ну, розумієте, кожен диктатор, він продавець щастя. Він продавець щастя, він продав цю анексію Криму, і це було продажа щастя крадіжки, да? Було ваше, стало наше. Потім всі ці телевізійні шоу, що це як нещастя перемоги над черговим гостем з України, українським експертом, такий от ритуал. Весь час підтримувалося якесь таке відчуття, що от ми побіждаємо, ми перемагаємо. А тут раптом нема цього щастя, десь воно поділося. І народ злий, народ хоче бачити українську кров, він хоче бачити покарання українців, які забрали у росіян головне – відчуття імперськості, відчуття, що от ми – це імперія, перед якою весь світ дрожить. Нема більше тієї імперії, відчуття цього нема, і армії тієї нема, а значить українців треба карати. Поки готується прес-конференція, ще раз зауважу, я хочу, щоб ми з вами поговорили взагалі про дві цитати сьогоднішні, про те, що було сказано, що НАТО готує фізичну відповідь на атаку, яка, можливо, буде ядерну атаку з боку Росії. Це перша цитата щодо цієї ситуації. І друга. Макрон дає системи ППО, але каже, що Франція не буде відповідати ядерним ударом. Іде в розріз із прийнятим рішенням НАТО, я так розумію. По-перше, що таке фізична відповідь? Це безпосередня участь у війні? Чи як це можна розшифрувати? Ну, розумієте, ядерне стримування – це така гра в покер, де люди мають виражатись максимально загадково і неконкретно. Ну, Макрон конкретно сказав. Що Макрон конкретно сказав. Захід, оце те, про що я кажу, оцей от їхній переляк, який в них в крові.
який вони по краплі витискають із себе, він примушує їх весь час сказати: ні, ми не будемо застосовувати. І це ламає абсолютно правила цієї гри. Якщо ти заздалегідь кажеш, що ні, в мене воно є, але я не застосую, навіщо воно тобі в тебе взагалі є? От. Тому такий прояв слабкості. А бачите, Путін максимально загадково висловлюється. Угу. І висловлюється обов'язково так, щоб всі розуміли, що він не виключає цього. Ну, в принципі, зараз всі, бачите, обговорюють те, що от сказав генерал Ходжес, що буде удар по Чорноморському флоту Росії. Угу. Я думаю, що це одна із ідей. Безумовно, вони без відповіді не залишать таку. Тобто це може і бути фізична відповідь на дії Росії. Мені здається, що Макрон тут дав слабину в цій грі в покер, тому що він фактично показав Путіну, що ти можеш ударити ядерною зброєю, а Франція – ні. Це абсолютно відкриті карти, по суті, так? Так. Не навчились вони що сміливості, не збагнули вони, не зрозуміли вони, яке чорне зло стоїть перед ними. Вони думають, що з цим чорним злом можна якось все ж таки спілкуватись як з людиною, як з істотою. А це вже не людина, це вже не істота, це звір. Мені здається, що лише Сполучені Штати зараз тримають планку витриманості. Байден сказав, що немає сенсу зустрічатися з Путіним в форматі Великої Двадцятки, яка нещодавно буде, нема про що говорити. Тобто це така відкрита позиція полярності одного світу і іншого, поки щось не зміниться в Росії, нема про що говорити. Так розшифровуємо слова Байдена? Ну, планку насправді тримає зараз тільки одна країна – це ми, наші солдати. Тобто весь світовий порядок, він зараз зациклений на нас. Тобто вперше в своїй історії ми в водійському кріслі, а всі решта в пасажирському, включно з Байденом. Байден, слава Богу, він почав говорити правильні слова. Байден, слава Богу, почав принаймні не розкривати карти. І слава Богу, він перестав, зникла в них ця жага постійно зустрічатися, розмовляти з Путіним. Вони зрозуміли, що з Путіним можна розмовляти тільки коли Путін попросить про розмову. Тільки тоді буде якийсь шанс, а не оці ці ігри, які ми бачили на початку активної фази військових дій, коли це була не дипломатія, це була гра, це були абсолютно якісь такі, причому гра з боку Путіна. У вас є інтуїція дипломатична? Зараз ви, коли читаєте про те, що відбувається в Кремлі, які заяви роблять, чи відчуваєте ви, що там назрівають серйозні зміни? Про те, що винесено зараз в заголовки багатьох YouTube-каналів, таких хайпові заголовки, я б сказала. В Кремлі готується переворот, там яструби, голуби, хто перший звалить Путіна. Там. Ну, розумієте, про що я кажу. Є у вас внутрішнє відчуття, що зміни назрівають і вони настануть? У мене є відчуття, що якщо Путін не проявить, не згодує своєму народу якусь перемогу ближчим часом, то народ від нього почне відвертатися. Це от той принцип, що Акела промахнувся. І в нього перестануть вірити і оці найбільш такі криваві люди з партії війни навколо нього, такі як Пригожин, такі як Кадиров, такі як Стрілков. Звичайно, вже якби вони вже не приховують своїх сумнівів. Але, в принципі, цей самий глибинний народ. І абсолютно правий був Сурков, коли він колись написав в 19-му році, що путінська держава, вона стоїть на трьох таких от китах. Це, з одного боку, верховний правитель, як він пише, з іншого боку, глибинний народ, а між ними держава, яка забезпечує діалог. І от довіра, поки є довіра між глибинним народом і Путіним, то ця держава міцна. Якщо довіра зникає,
то ця держава починає хитатись. Як вона почне хитатись, я не знаю, але вона почне хитатись. Ну, мені не хочеться думати, в який спосіб Путін може показати перемогу своєму російському народу. От, він не може. Це він абсолютно... може, звісно, може, але це найгірший варіант. Ні, я вважаю, що не може. Ну, яка в нього може бути перемога? Ну, він покаже, він зальє кров'ю ще більше перехрестя і дитячих майданчиків в Україні. Ну, скормить, ну, трошки. Але це не перемога. Це не те, чого хоче російський народ зараз, але за великим, велика картинка, йому потрібна якась перемога. Йому потрібний, там, я не знаю, Запоріжжя. Йому потрібно щось таке велике, і Харків. Але він не, абсолютно не здатний, ця армія, вона не здатна, а Україна абсолютно здатна перемогти. Вона перемогла вже професійну армію, зараз переможе любительську. Я подивилася, які країни у світі мають ядерну зброю. Сполучені Штати, Росія, спадкоємниця Радянського Союзу, Британія, Франція, Китай, Індія. Ізраїль не зізнається, Південно-Африканська Республіка відмовилася добровільно. Казахстан, Україна передали Росії свою ядерну зброю. Ми знаємо, як це було, який тиск був. Чому лише Росія бряцає ядерною зброєю через усієї цієї когорти? Ну, ще, мабуть, і Росія, і хто там ще може бути? Ну, Китай навряд чи. Ну, тому що Росія це вже не держава, це вже не це от якась така темна маса, це звір. От, який, в принципі, абсолютно спокійно грається з ідеями там, як, знищення світу, людства. Да. Це почалось з того, що Росія, в принципі, це держава, для якої 21 сторіччя ніколи не настало. Ми всі думали, що ми в 21 сторіччі вже війна, як спосіб вирішення проблем, вона ніхто не буде це якось використовувати і опускатись до цього, тим більше до такої війни, тим більше до геноциду. Але з'ясувалося, що не для всіх 21 сторіччя настало. Ну, сумно зізнаватися в тому, що і для Ілона Маска 21 століття сторіччя відсунулось кудись туди, в середньовіччя. Ну, це інша тема. А ви бачили, до речі, сьогодні пішло в телеграм-каналах, що він дійсно розмовляв з людиною, про яку думав, що це Путін. А насправді це була людина, ну, яка говорила від Путіна ті речі, які Путін, якби, ну, були узгоджені з ним, але це був не Путін. Але це уявіть якийсь... майстерність впливу, так? Ну, тобто, наскільки люди вміють промивати мізки іншим. Так, от в чому сильна Росія? Це в цих кагібівських штучках. Як от підчепити людину за слабкість, знайти слабкість і зачепити. Є кілька хвилин, хочу поговорити з вами, як з колишнім послом Австрії. Тому що я прочитала, що відбулися вибори і в Австрії. В першому турі виграв президент Ван дер Белен, і він уже був президентом. Тобто, поясніть, що це за персона, чи дійсно користується повагою австрійців, і яка от політична культура саме в цій ситуації проявилася? Ну, наразі це найбільш популярний, здається, політик в Австрії. Він користується величезною повагою. Він має дуже цікаву сім'ю, цікаву історію сім'ї. Тобто його дід був членом першого земського собрання міста Псков і був, ну, росіянином, хоча і прізвище в нього було саме таке – Ван дер Белен. І відомий російський письменник Кавєрін в своїх спогадах про своє дитинство пише про свого однокашника, якого звали Ван дер Белен. І це дуже цікава така тема. Він завжди так приязно. Головне, щоб Росія не прийшла Австрію визволяти, маючи там російське коріння, знаєте? Да. Але має російське коріння. В нього не тільки російське, в нього якась прабабка з Полтавської області, тобто в нього трошки і українське. Зараз почалася прес-конференція, вже нарешті ми з вами проговорили всю годину, Ллойд Остін на прес-конференції. Я не знаю, чи ми встигнемо це прокоментувати, навряд чи, але хочу вам сказати, друзі, що наша міжнародна редакція вже в навушниках підслуховує всю інформацію. В новинах ми, звісно, дамо вам згусток і найголовніше, що буде сказано на цій прес-конференції. Я ж хочу подякувати пану Олександру, Олександр Щерба, дипломат, надзвичайно. Звичайний повноважний посол України в Австрії в 2014-2021 роках був в мене на сусідньому майданчику. Щиро дякую вам за хорошу